як сміхаєшся ти згори, коли поїзд руша з вокзалу, і попереду вихідні. На сцені виступає запорізька поетеса Олена Ольшанська. Власним віршем відкриває роботу вулика. Це арт-простір для проведення різних культурних заходів. Наприклад, у день відкриття центру всі охочі могли більше дізнатись про зимові українські традиції та поворожити на квасолі. Традиційно взимку українці збиралися по хатах і влаштовували вечорниці. Нашу сучасну мову це буде посиденьки, тусовка, вечірінка, це можна назвати будь-як. Сутність полягала в тому, що люди збиралися разом, спілкувалися, проводили цікавий та веселий час, а молодь в цей час ще і ворожила. Якщо ворожіння сприймають просто як гру, це вже буде незвичайний спосіб проведення дозвілля, це вже не просто соціальні мережі чи просто спілкування, це щось цікаве. Тим більше пов'язане з нашими традиціями, з традиціями нашого народу. Арт-простір створили у форматі квартирника. На облаштування приміщення спрямували близько 200 тисяч гривень. Майже половину з них отримали завдяки перемозі у конкурсі соцпроєктів «Ми – це місто». У вулику встановили мультимедійне обладнання. Тепер тут можна робити концерти та театральні постановки. Ви бачите біля мене якісь такі речі, які когось ностальгують. Хтось може отам залізти на підвіконня, взяти книжку, взяти каву і собі читати, дивитися вікно. Тут є всі необхідні можливості, щоб людина з однієї сторони торкалася мистецтва, з іншої сторони вона відчувала себе невимушено і неофіційно. Саме таким чином краще за все мистецтво досягає своєї мети. В приміщенні цікаво, я ще не з усім ознайомилася, але дуже цікаво. І мені дуже подобається, мені дуже цікаво слухати. Я люблю українську мову, мені подобається, що цей захід проходить українською мовою. І цікаво дізнатися, як колись проводились вечірниці, як колись відпочивали наші прапра. Можливо, тут трохи треба щось на стінах додати, щоб було більш так затишно. А так мені подобається. Я думаю, що тут перспектива є. Вулик розрахований на півсотні людей. Тут є можливість слухати твори на грамплатівках. Також діють курси з вивчення чеської мови. А після новорічних свят запланована робота і філософського клубу. А на відкритті вулика у відвідувачів була можливість насолодитись мелодіями, виконаними на сітарі. Це класичний індійський музичний інструмент, виготовлений із гарбуза. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал Z.